Але я вважаю це зараз. Також важливо, щоб ви зрозуміли, про що я. Що я думаю зараз, і що я буду думати завтра, і що ми робили вчора, це можуть бути абсолютно різні речі. Це не значить, що ми не виконуємо свої обов'язки або домовленості. Просто на сьогодні, якщо б сьогодні були домовленості по Криму такі, я вважаю, що це перемога України. Тому я і говорю, що з Кримом питання, незважаючи на те, що всі до цієї війни завжди говорили, ну, з Донбасом якось ми там, а от Крим – це на віки і тощо. Дуже складне питання. Я вважаю, що найскладніше – це Донбас. Армія, якщо ми хочемо найпотужніших, найдосвідчених людей втратити через те, що я зараз хочу, ми повинні зрозуміти, що до нас повернуться і вже не за 2-3 роки, а повернуться в той же місяць. Всі, во всі інші позиції і во всі знову бочі. Це не іграшки. Всі військові про це знають. Всі військові про це. Армія, якщо ми хочемо найпотужніших, найдосвідчених людей втратити через те, що я зараз хочу, ми повинні зрозуміти, що до нас повернуться.